Я сержант! Я сержант! Захисник України! Захисник України! Лідер та наставник підлеглих! Лідер та наставник підлеглих! Помічник та опора для командира! Помічник та опора для командира! Ніколи не здаюся і не відступаю! Ніколи не здаюся і не відступаю! Я завжди відданий військовій справі! Українському народові та вітчизні! Українському народові та вітчизні! На моє переконання, успіх воєнної операції залежить від навченості та вміння сержантського корпусу чітко та злагоджено виконувати накази та розпорядження командирів у районах виконання завдань.